Враховуючи те, що зараз йде повна узурпація влади стосовно вертикалі президента, да? Зараз фактично забираються повноваження із районних рад. Але питання в тому, що згідно Конституції України ніхто не обмежує повноваження районних рад. І ніхто не заборонив нам вирішувати питання, ті, які до нас звертаються безпосередньо наші виборці. Зараз, я думаю, ви всі працюєте своїми виборцями, питань дуже багато. Просто катастрофічно багато. Починаючи з того, що не так давно Лариса Сухопар говорила про закриття лікарні психічно хворих. Ми ще її не закрили, її не передали. Вже мова йде про те, що питань нема. На міську раду, будь ласка, забирайте лікарню, але самі приміщення. Земля та, яка там є, враховуючи там 900 гектар чи скільки, ніхто передавати не буде. Земля піде на Полтаву, так що як, чим хочете, тим її і забезпечите. Ну, я думаю, сюди треба втручатися, це раз. По-друге, як колись були наслідки Грибовицького сміттєзвалища по Лубна, по цьому, по Львову, да, що на Лубни привозили, по всій Україні розвозили сміття. Зараз ми вже маємо наслідки закриття психологічних цих лікарень, які призначені для лікування психічно хворих пацієнтів. Уже от є прецеденти по Лубенському району, де просто з Одеси, де вже закрили цю лікарню, порозвозили цих психічно хворих, і вони он бродять, і по Лубенському району, зокрема, у селі Крем'янка. Я не буду говорити, із якого району поліцейські вивезли до ставка психічно хворого, духопелили його і там залишили. Розумієте? Так це вже починається, ми ще в себе нічого не закрили. Друге питання, ті, які от буквально вчора стало відомо, те, що ми за своїх безпосередньо, знову ж таки, виборців, да? Газ подорожчає на 50%. Ми – країна, яка видобуває газ, яка торгує ним, нам розказують, що ми користуємося європейським газом. Поспілкувавшись із деякими розумними людьми, які в цьому питанні дуже розуміються, і вони говорять, покажіть, будь ласка, хоч одну свердловину в Європі, газу, де вона є, і що нам розказують, що ми користуємося безпосередньо європейським газом. Ми купляємо, виходить, свій газ власного видобутку за європейськими цінами. Трубу, ту, яку наші батьки, діди, які побудували за власні кошти, які провели її, зараз ми платимо за транспортування. І ці питання безліч, де ми зустрічаємося, всі задають як один. Пороздавали на селі ті, де люди жили, ну, ми ж знаємо, що переважна кількість людей живе з молока на селі. Пороздавали всі сінокоси, пастівники, Держгеокадастр пороздавав, прибережні зони до річок. Зараз, ну, страшне, що робиться. Люди також задають питання, що ви там, ви щось робите з цих моментів? Ні, ми не робимо. Зараз із 1 липня стартує ринок землі. Це взагалі, ну, катастрофічно. Я коли прийшла ця влада до керування, і коли в аграрній країні ліквідували Міністерство АПК, ну, я зразу зрозумів, що тут нічого хорошого не буде. Зараз то вони до цього вертаються, тому що деяких моментів вони просто не можуть зробити без того, щоб, як не буде Міністерство АПК. Але як можна продавати в аграрній країні землю? І зараз ми стоїмо на порозі просто дерибану країни. Зараз із 1 липня будуть узаконювати рейдерство. Ви ж знаєте, як можна... Сьогодні ти власник, а завтра чорні нотаріуси переписали. І те підприємства немає. Ми знаємо, погребінки в нас було. І завдячуючи деяким народним депутатам, ну, спасибі Богу, його ліквідували ті ці. Але ж ці моменти будуть. Чи та бабуся на селі зможе відстояти те, що в неї просто рейдернуть землю? Переписали і все, скажуть, бабуся, так а що, так ми тобі гроші дали. І хай вона докаже, що їй хтось не дав.
Так само, як хтось продасть, будуть наражатися на небезпеку, будуть, коли приходять за якусь алюмінієву каструлю та за горло давлять. А що буде? Тут просто, і ми оці питання стоїмо, це воно, ну це біль, знаєте, і ми нічого з цього не робимо. Я думаю, що може треба якісь кроки приймати і щось робити. Те, що ми тут попередавали майно і там туди-сюди, це все дуже добре. Але ж люди не для того нас вибирали сюди, щоб ми просто посиділи, просижували там штани. І я думаю, що те, що в нас деякі повноваження обмежили, але ж, я думаю, ніхто в нас не забрав повноважень, ті, які де ми дійсно повинні, в першу чергу, як кожен свідомий громадянин, повинні відстояти Конституцію України, де чітко прописані статті, да, що влада народа. І якщо ми бачимо, що дійсно в нас виходить, що влада діє проти власного народу, то я думаю, треба щось міняти. І я хотів би просто, щоб ви кожен з вас, які, в кого є пропозиції, зверталися, можливо, якісь звернення, можливо, десь на якісь зустрічі їхали. Ну, щось треба робити. Я просто так сидіть, я думаю, не можна. Я з своєї сторони вже щось роблю. Я розумію, що один у полі не воїн, але просто вас закликаю, що ви також повинні щось робити. І так само з народом працювати, і з нашими виборцями. Тому що, ну, фактично, я по-другому не назву. Іде геноцид нації. Я не буду углублятися там в ковідні фонди, там ще якісь заборони. Це питання можна напоротися на дуже велику дискусію. Але ключові питання, я думаю, ви всі бачите. І я думаю, всі ці проблеми ви теж дуже бачите. І це, я думаю, з цим щось треба робити. Дякую. Якщо я щось не так сказав, то я вибачаю.